Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. З 1 жовтня копійки номіналом 1, 2 та 5 виходять з державного обігу. Законопроєкт, що регламентує ринок землі – очікування миколаївських аграріїв від ініціативи уряду. Захистимо білих ведмедів. В Миколаївському зоопарку вперше відбулась україно-японська акція. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок перестають бути платіжним засобом в Україні. Обмін монет триватиме 3 роки, а до 30 вересня 2020 року їх буде зобов'язаний приймати будь-який банк України. Житель Миколаєва Вадим Верба каже, копійки номіналом 1, 2 та 5 потрібно вже давно вилучити з обігу. Я вважаю, як всі, що потрібно вибирати. Я вважаю, що потрібно прибирати. Вони ніякої ролі вже не відіграють. Так як наш уряд довів державу до такого стану, що зараз вже 10 гривень нічого не варті. З чоловіком погоджується і жителька Миколаєва Марина Генріксен. Побоюється, що в магазинах відмовлятимуть приймати монети. Та якось все одно, просто їх перестануть приймати. Я вважаю, що великі супермаркети повинні приймати, а потім здавати їх в банк. В великих мережевих магазинах на сьогоднішній день монети номіналами 1 та 2 не користуються. П'ятьма – рідко. Але прийматимуть їх для розрахунків протягом визначеного законом терміну. На ціни в супермаркетах, наприклад, вилучення номіналів не вплине. Навпаки, спростить роботу касирів, говорить керуюча магазином Ірина Анохіна. Вилучення монет номіналом 1, 2 та 5 копійок з готівкою обігу ніяк не вплине на звичну роботу касирів в торговій мережі. Запущена і діє до сьогоднішнього дня система з округленням підсумкової суми чеків на користь покупця. Як показала практика, відмова від обігу монет дрібного номіналу – хороше рішення. Обслуговування на касах відбувається набагато швидше. Значно зменшилася кількість конфліктних ситуацій, пов'язаних з відсутністю розмінної монети. Банкір Віталій Казимір говорить, що протягом року банк може перерахувати копійки на мобільний рахунок або на власні особисті картки, або на благодійність. Моя власна думка, чому це відбувається. От подивіться, ось одна копійочка, да, як вона виглядає. І у нас з'явилась один карбованець, да, одна гривня. Дивіться. От. Ось його дві копійки, ось його дві гривні. Тобто, ну, моя особиста думка, ми вже давно не бачимо ціни, де там 32 копійки, 31, тому це зайві витрати держави, які вони просто зникають, і ми переходимо на більш зручне розрахування. Що стосується для юридичних осіб, для приватних підприємців та юросіб, якщо у них є залишки дрібних номіналів готівки, то вони до 18 жовтня зможуть ці копійки внести на свої особисті рахунки. Торкнуться зміни і 25 копійок. Поки що ними можна буде розраховуватись, але поступово їх вилучатимуть. 25 копійок також є питання, значить, як зараз працюють банки. Ми чекаємо особистих розпоряджень Національного банку України, а на теперішній час комерційні банки приймають в касах відділення 25 копійок, але не видають. Економіст Андрій Зінченко говорить, боятися нічого, адже дрібна копійчина втратила розрахунковий сенс. Сьогодні фактично вона вже практично не використається людьми. Ми бачимо і у новинах, що там окремі там не дуже чемні водії транспортних засобів можуть навіть викинути національну грошову одиницю. Між тим, якщо зараз її прибрати з обігу, фактично ніхто на себе цього не відчує. Але зменшаться витрати Національного банку, зменшаться витрати банків, інкасаційні витрати і все таке інше. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припиняють обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. З 25 жовтня цього року в банках з'явиться купюра номіналом 1000 гривень з Володимиром Вернадським на аверсі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На початку жовтня депутати Верховної Ради України планують розглянути проєкт закону, який регламентує ринок землі. Як до цього законопроєкту ставляться фермери Миколаївщини – про це далі сюжету Олександра Греся.
Ринок землі треба було впроваджувати ще 30 років тому, вважає фермер Руслан Народа. Він трактує ініціативу уряду так: збільшиться кількість фермерів, робочих місць та податків. В той же час висловлює сумніви, законопроект недосконалий. У мене є взагалі сумніви, що будуть радитись з якимись асоціаціями фермерів чи з професійним середовищем. І це в першу чергу і викликає занепокоєння. Ми не знаємо, що буде завтра, якщо дві чи три чи п'ять людей в уряді будуть вирішувати таке питання, якому треба підійти з мудрістю. Бо тут не можна зробити так, щоб і вовки були цілі, і овці ситі. Бо хтось постраждає обов'язково. Не може в цьому питанні бути такого, що всі будуть задоволені. Постраждають або люди, або підприємці, або фермери, або країна в цілому. Руслан Народа каже, від цього законопроекту у прибутку будуть ті люди, які не могли раніше продати землю. У звичайного фермера немає грошей, щоб купити стільки землі, скільки він зараз обробляє. З одного боку, ми хочемо обмежити доступ іноземним інвесторам, в яких є доступ до фінансів світових. Звичайно, ми хочемо, щоб це купували наші люди, але це ж таке двояке. З одного боку, ми хочемо відкрити ринок і зробити конкурентні умови, з іншого боку, ми маємо якось обмежити це чи громадянами України, чи тільки фізичними особами. Тому хто буде покупцем, це напевно, що саме дискутивне питання. Керівниця насіннього господарства Надія Іванова каже, варто захистити купівельну спроможність малих та середніх фермерів. Я чула, що готуються законопроекти про обмеження великими корпораціями, іноземцями і таке інше, якщо вони будуть супутніми законами до цього закону або війдуть до складу цього. Я сподіваюся, що це не кінцевий проект, і тому у цьому сенсі він буде доопрацьований, щоб захистити саме середнього і мілкого сільгосптоваровиробника. Надія Іванова звертає увагу, що об'єднані територіальні громади отримують освітню та соціальну галузі, розвивати інфраструктуру. Із введенням закону про ринок землі вони змушені будуть шукати нові джерела наповнення бюджету. Сьогодні громади живуть, переважна більшість, так, в нашому регіоні живуть за рахунок ПДФО, тобто податку з доходів фізичних осіб. Так, з продажу землі буде платитися цей податок неодноразово в розмірі 5%. З оренди ж він платиться щорічно, зараз у розмірі 19% ПДФО і 1,5% воєнного податку. Земельний податок складає дуже незначні кошти сьогодні. Це десь середня оціночна вартість землі, середній земельний податок 1%, сьогодні по нашій області складає 273 гривні 37 копійок з гектару. Тобто це не великі кошти, які і ті навіть не всі доходять до бюджету. Сьогодні в середньому у нас по області орендна плата за гектар там від 2 до 3 тисяч, подекуди трошки вище, якщо це зрошення і таке інше. Тобто ПДФО з одного гектара, ми розуміємо, 20% від 3 тисяч – це майже 500 гривень, так, кожного року. А податок на землю 270. Тобто 270 вони залишаються, плюс ще 500 і 700 гривень – це грубо. Має надходити до бюджету, якщо все приведене до ладу. Сільський голова Галицинівської громади, що у Вітовському районі, Іван Назар, каже, законопроект про обіг землі насторожує в контексті його реалізації. Якщо буде так, як планується, то Галицинівська громада отримує певний дохід до свого бюджету від продажу земельних ділянок в землі. І люди повинні зажити краще. А двояко, як це буде вирішуватися, я не знаю, як воно на даний момент буде. Сумнів тому, що багато що є пережито, робимо одне, а виходить друге, отримуємо. Поки що на даний момент ми задоволені від того, що в нас є. Ми отримуємо нормальні надходження від земельних ділянок, від оренди землі, від податку на землю. А як буде продаж землі, як воно відбудеться, на яких відносинах, на яких, як казав, якостях, будемо бачити. Головна бухгалтерка Галицинівської територіальної громади Людмила Зіневич каже, якщо законопроект затвердять у тому вигляді, який він є зараз, то їхня громада може втратити приблизно 1,5-2 мільйони гривень.
Якщо вся земля, яка є зараз в оренді, там, де ставка 12%, перейде в приватну власність, де максимально може ставка бути скільки 3, здається мені, відсотка, то я думаю, що трохи гірше стане. Руслан Народа впевнений, не всі люди продаватимуть свої земельні ділянки. Говорить також, що агрохолдингам фінансово буде важко викупити угіддя, які обробляють. А вартість землі має бути обґрунтованою. Ціну встановить ринок. Зараз дуже багато фахівців з уряду кажуть, що у нас несправедливі орендні відносини, що оренда землі занижена. Вони навіть не знають, що ринок навіть настільки конкурентний в орендній платі, що 2-3 фермери конкурують між собою і навіть роблять для себе невигідним, до такої ступені піднімають орендну плату, що навіть невигідно займатися сільським господарством. Тобто конкуренція висока. Коли відкриється ринок землі, конкуренція буде висока. І я маю сподівання, що люди будуть сидіти і приймати пропозиції від різних фермерів, хто за яку ціну хоче купити. Моє особисте переконання, що 100% українських не побіжить прямо завтра продавати свою землю. Вони розумні. Коли людині треба не якось в сіру, а в білу піти і нормально заключити, нормально, не боячись, як воно буде, піти до нотаріуса, скласти договір, отримати кошти і нормально розпорядитися. І коли цей ринок в білу, то обидві сторони виграють. За інформацією Головного управління сільського господарства і продовольства Миколаївської обласної державної адміністрації, в області 1 мільйон 700 тисяч гектарів ріллі, 371 тисяча 600 гектарів сільхозпугіддя. Олександр Гресь, Василь Філімон, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 30 років в під'їзді будинку за адресою проспект Богоявленський, 40, не робили ремонту. Хто має його робити? Департамент житлово-комунального господарства, керуюча компанія чи самі мешканці? Дізнавались кореспонденти Суспільного. Перше Петро Іщик звернувся щодо проведення капітального ремонту в під'їзді на той момент ще до житлово-експлуатаційної контори «Зоря» у 2017 році. Нам, в общем, далі сказали, що ваше звернення. Нам сказали, що ваше звернення буде направлено в департамент житлово-комунального господарства на включення в план капітального ремонту на 2018 рік. 2018 рік минув, а ремонт ніхто не зробив. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Грєпін каже, що в їхні обов'язки не входить проведення капітального ремонту у під'їздах. Які б не були обращення, письма, не знаю. Які б не були звернення, листи. Кажу досить зрозуміло і відверто. Департамент не проводить капітальні ремонти під'їздів. У вересні 2019 року Петро Іщик вдруге написав заяву до комунального житлово-експлуатаційного підприємства Миколаївської міської ради «Зоря» щодо проведення капітального ремонту у під'їзді. Затекші ці стіни, їх треба... Стіни, які затекли, з них треба збивати штукатурку. Треба по-новому штукатурити, треба по-новому все пофарбувати, побілити. Мешканка будинку Ольга Шевцова показує, в якому стані стіни. Состояние стіни аварійне. Стан стіни аварійний. Ми не встигаємо тут підмітати постійно. Уже бачите, сиплеться вже не просто штукатурка, а вже скоро до каміння дійде. Скаржаться мешканці будинку і на незадовільний стан вікон. Тому що це не вікна, це так. Тому що це не вікна, це пародія на щось. Директор комунального житлово-експлуатаційного підприємства Миколаївської міської ради «Зоря» Володимир Курятник каже, до тарифу, за яким платять мешканці будинку, а це 4 гривні 99 копійок за один квадратний метр, проведення капітального ремонту не входить. Керуюча компанія може провести лише поточний ремонт. За рік на рахунок керуючої компанії надходить близько 15 тисяч гривень для надання послуг мешканцям будинку. Як вихід? Вихід, то, що я пропонував, тобто, щоб вони наняли людину, яка би провела в їх ремонт, ну а ми забезпечимо матеріалами для того, щоб цей капітальний ремонт під'їзду був проведений. Коли вони прийшли, то ми підрахували десь 4-5 тисяч для того, щоб ті матеріали, щоб там провести роботу. Там і сатангіпс, і цемент, і покраска, і штукатурка. Тобто всі матеріал там, і краска, і кисті. Юристка Ольга Савицька говорить, у мешканців будинку є два способи, щоб зробити ремонт у під'їзді. Перше, це
самим зробити ремонт під'їзду, зібрати кошти і зробити. І є ще інший варіант, можна укласти додаткову угоду з управляючою компанією, обумовити термін там 3, 5, 6 місяців, за який люди будуть здавати цільові кошти на саме на ремонт під'їзду, і по закінченню цього терміну управляюча компанія повинна буде зробити їм вже ремонт вже силами управляючої компанії. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаївському зоопарку вперше відбулася україно-японська акція «Захистимо білих ведмедів». Захід підготували співробітники зоопарку та Японська асоціація пінополістиролу. Мета заходу – привернути увагу людей на проблему збереження білих ведмедів, які потерпають від глобального потепління. Наша сьогоднішня подія називається, наша кампанія називається «Збережемо білих ведмедів і зупинимо глобальне потепління». І наша одна із наших цілей – також поглибити зв'язки, дружні зв'язки між Україною та Японією. І саме тому ми сьогодні відвідали Миколаївський зоопарк. Як, я думаю, ви добре знаєте, зараз білі ведмеді стоять перед тою великою проблемою, що їм стає тяжко добувати собі харчі через танення льодовиків на полюсі. Миколаївський зоопарк – єдиний в Україні, де проживає троє білих ведмедів. Нанук та Зефірка – їхня ведмежа Сметанка. У нас зараз тримається пара взрослих. Це пара дорослих ведмедів і дівчинка, яка у нас народилася. Ось їй незабаром вже 2 роки. За програмою вона має виїхати до Китаю, а натомість вже отримали жирафів. І якщо вийде вирішити на рівні міністерства в Києві, то привеземо і слонів. На захід прийшли близько 200 містян. Всьому живому на нашій планеті потрібен порятунок, тому що людина багато шкодить живим істотам. А білі ведмеді в нас нездавна з'явились в Миколаївському зоопарку. Ми всі з задоволенням ходимо на них дивитись і слідкуємо за їхнім життям. Вони плавають. А м'ячиком грається нанук? Так. А як звуть маму ведмедицю? Сметанка. Ні, це дівчинка, це їхня дочка, так? А мама? Зефірка. Японська делегація привезла для ведмедів подарунки – 3 товстолобів. Для них це звична піща. Для них це звична їжа. Вони дуже люблять товстолоба. Розбирають його буквально до останньої кісточки. Особливо, коли риба така ось велика, це свого роду і збагачення навколишнього середовища. Є чим зайнятися і розібрати її по частинах. Але додатково, звичайно, до м'ясного і рибного раціону вони ще отримують кашу вівсяну. Подивитися на білих ведмедів з мамою та братом прийшов 12-річний Артем Жоржа. Ця тварина для хлопця серед найулюбленіших. Я бачив, як вони дуже хотіли спіймати рибу з води, коли її їм кинули, та потім її з'їсти. Мені подобаються білі ведмеді, тому що вони хижаки, сильні, дуже гарні. Та, це рідкість, їх рідко можна побачити, тому що вони живуть на полюсі. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних випусках новин.